członkiem. Aplodysmenty naszym najkraśnym weteranom sołotniczniego dnia. Best veteran. Я прошу, щоб готуватися кращим юніорам. Конкурс на кращого юніора буде проходити по групах. Будь ласка. Competition for Best Junior will be by group. Дякуємо всім нашим ветеранам. Прошу учасників, коло пошани, аплодисменти кращим ветеранам. І ваші аплодисменти. Четверте місце. Мініатюрний бультер'єр. Аплодисменти нашим ветеранам. Подивіться, в якій вони чудовій формі. Третє місце займає помирання. Друге місце. І віце-переможець стає шнауцер середній перетілі. Перше місце. Від чемпіон. Нашим учасникам. Наступний конкурс рахується один із багаточисельних конкурсів сьогоднішнього дня. Конкурс на кращого юніора виставки Competition for Best Junior. І ми запрошуємо у ринг експерта з Кипру Сава Гадісава. Ваші аплодисменти! Чехословацький дівчак.